Олексій Каспрук визнав, що дороги в Чернівцях не ремонтують. За його словами, сьогодні лагодять лише вулицю Суворова. Досі не розпочалися ремонтні роботи на вулицях Гагаріна, Січових, Стрільців та Переяславській. Водночас на останніх сесіях депутати неодноразово звертали увагу мера на те, що погода давно дозволила працювати на шляхах. У свою чергу Олексій Каспрук запевняв, що у нього все під контролем, а робітники та техніка з'являться на чернівецьких дорогах вже 1 червня. Переяслівський підрядник говорить, що очікує труби, щоб не розривати вулицю заздалегідь. По Січових, Стрільців, Гагаріна очікують дорожні знаки, поставки для того, щоб організувати об'їзди. Ну, у нас це, скажімо так, не задовільняє такі відговорки, тому, якщо не приступлять до робіт найближчим часом, будемо виставляти претензії. Нагадаю, що торік на ремонт доріг депутати Чернівецької міськради виділили 50 мільйонів гривень, однак підлеглі мера за 10 місяців змогли освоїти лише 11. Відтак більшість міських шляхів залишилася без ремонту.